Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стіч! І стріч! Допоки згону, допоки світу й сонця, стіч! І стіч! Після декламування вірша Василя Стуса перед глядачами розгортається дійство, яке показує життя та долю видатного українського поета. Це прем'єра вистави «Крик нації», перша гра Маріупольського драмтеатру на сцені Закарпатського муздрамтеатру. Я думаю, що ми зробили велику роботу і потужний вклад в розвиток театрального мистецтва України. І ми якби засвідчили те, що українську культуру вбити неможливо. Українська культура, як би її не мордували, вона все одно виживе, вона буде жити і буде далі нашим майбутнім поколінням розповідати, що ми живі і ми є нація. Це знакова історична подія. Театр, будівлю якого вщент зруйнувала ворожа атака, відновив свою роботу. Тим самим показав усьому світу – українська культура вічна. Знищити її неможливо. Маріупольський драмтеатр знайшов прихисток на теренах Закарпаття в обласному муздрамтеатрі. Збереження та розвиток українського мистецтва є пріоритетним напрямком роботи Закарпатської ОВА. У Маріуполі цей театр піддавався бомбардуванню і знищенню російськими окупантами в той час, коли там були мирні жителі. Але, слава Богу, наші представники даного театру залишилися живими. Вони сьогодні тут. Ми надаємо їм допомогу максимально і в проживанні, і в тому, щоб вони могли навіть далі творчо працювати. І те, що сьогодні відбувається, це прем'єра, це такий знак незламності української нації. Ми переможемо і цим всім ми показуємо, що так і буде. Актори релокованого театру готувалися до прем'єри з червня місяця. Митці покинули рідне місто і відновили творчу діяльність в Ужгороді. Тут їх забезпечили всім необхідним – тимчасовим житлом, приміщенням для роботи, харчуванням. Коли будівлю театру знищили, актори роз'їхались до різних міст і країн. Запросимо їх всіх в Ужгород, знайдемо їм житло, і зіграємо виставу і покажемо всьому світу, що мистецтво не можна зупинити, знищивши театр. Знищивши людей, тому що ми велика українська нація. Нація Шевченка, нація Сковороди. І всьому світу покажемо, що Маріупольський театр буде жити. І повернеться в український Маріуполь, під жовто-сині прапори, у вільній державі, вільних людей. 16 березня 2022 року увійшли трагічною сторінкою в історію Донеччини. Проте митці не опустили руки і впродовж кількох місяців відновили творчу діяльність. Тим самим довели незламність українського народу. Така тісна співпраця на одній сцені, збагатить не тільки трупи наших театрів, але й глядачів. І цей безпосередній обмін театральними школами, традиціями, він надасть такого подвійного поштовху, нового дихання театрам і змусить театралів, змусить наших глядачів замислюватись, оцінювати, переоцінювати і надалі руйнувати стереотипи про Схід і Захід. Виставу «Крик нації» можна подивитися з 22 по 24 липня в обласному Муздрамтеатрі.